Труба портнув твій вирок. Нардепи пікетували Державне бюро розслідувань і назвали очільника відомства піарником одіозного юриста режиму Януковича. Раніше співробітники ДБР провели низку обшуків у волонтерів, посадових осіб Міністерства оборони та військових. Офіційна причина – розслідування кримінального провадження щодо закупівель майна для Збройних сил. Народні депутати побачили у цих діях політичне замовлення. Поговорити з очільником ДБР їм так і не вдалося. Раптом виконує дрібні вказівки Портнова. Портнова – юриста режиму Януковича. Тобто коло замкнулося. З чого почали створювати? З того, що не було розслідування по справах. Виявилося, що новий керівник просто абсолютно дрібні, дріб'язкові. Фактично зараз він працює піарником Портнова, підкидає йому теми, на яких Портнов піариться. Ми можемо вважати, що це якась недоробка, може в них тут якісь кроти є, представники режиму Януковича, треба їх виявити. Ми ці меседжі прості про те, що недопущення реваншу про кремлівських і проросійських сил – це завдання не тільки політиків, не тільки громадських активістів, але й правоохоронної системи.